Безпритульних тварин буде легше помітити. На території ЛКП «Лев» розгорнулось будівництво. Цей будинок – майбутній центр адопції для безпритульних тварин. Він матиме окремий вхід і прозорі стіни, щоб кожен перехожий звертав на нього увагу. Дуже зручно можна буде прийти на великому екрані, подивитися всіх тварин, які є на підприємстві, чи розказати адміністратору з прилаштування, яка тварина вам підходить, і він вже конкретно під вашу потребу і під ту тварину, яка би вас теж обрала до господаря, зможе запрезентувати. У базі даних будуть не лише собаки ЛКП, але й ті, які живуть у притулку Милосердя чи на приватних перетримках. Тут розмістять окрему кімнату і для котів. Зараз, аби взяти собі тварину, треба потрапити на територію підприємства. Собаки у вольєрах піднімають гавкіт. Це спричиняє стрес і для відвідувачів, і для самих тварин. У майбутньому центрі такого вже не буде. Ми надіємося, що цей центр суттєво збільшить процент адопції, що на вулицях Львова з часом не буде безпритульних тварин, а вони всі будуть жити зі своїми власниками. За минулий рік власними силами тут прилаштували 450 тварин. Спочатку цього року – майже 300. ЛКП «Лев» продовжує відловлювати та стерилізувати безпритульних собак та котів. Це є вуличні собаки, є базарні собаки, є вуличні, є по покусам собаки. Люди нам дзвонять, і ми їх виловлюємо, стерилізуємо, прилаштовуємо. Якщо собака не прилаштовується до 10 днів, ми їм вертаємо на місце відлову. В ЛКП «Лев» сподівається, центр адопції стане майданчиком, який популяризуватиме прихисток безпритульних тварин. Відкрити його мають намір вже у травні. Ірина Панчишин, Олексій Шилковий, головні новини Львова.